Згідно із заповітом Септимія Севера, його рештки, тобто кістки, які залишились після кремації, мали відправити в Рим та поховати у мавзолеї Адріана. В останню путь його проводжали вірні легіонери та двоє синів войовничого імператора. В Британії з каледонцями та меатами було укладено мирний договір, римські війська відійшли до Адріанового валу, а Марк Аврелій Север Антонін та Публій Септимій Гета відправились у Рим, везучи із собою прах свого батька. Луцій Септимій Басіан, старший син імператора Септимія Севера, змінив ім'я на Марк Аврелій Север Антонін, коли йому було приблизно 7 років. Звісно, він не сам запропонував змінити своє ім'я, а це зробив його батько. Змінюючи ім'я свого старшого сина, Септимій Север мав намір, скажімо так, об'єднатись із династією Антонінів, які, як ми пам'ятаємо, більше 80 років вдало керували Римською імперією, і ці часи були відомі нам як «золотий вік Римської імперії». Можливо, Септимій натякав на те, що за правління династії Северів римському народові житиметься не гірше, ніж за Антонінів. Але не так сталося, як гадалося. Друзі, пропоную наступне. Щоб не плутатись з іменами, будемо називати Луція Септимія Басіана, тобто Марка Аврелія Севера Антоніна, тим прозвищем, під яким він найбільш відомий. Сьогодні ми поговоримо про римського імператора, який вважав себе Олександром Македонським, був не менш жорстокішим за свого батька та мав проблеми з потенцією. Поговоримо про Каракалу, але спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історичні епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Ще дорогою в Рим Каракала та Гета тільки те і робили, що сварились і мріяли грохнути один одного. Коли брати зупинялись в містах, щоб відпочити та поїсти, то не зустрічались в одному приміщенні і обідали в різних місцях. Перед споживанням їжі імператорські раби коштували вино та страви імператорів, а коли Каракала та Гета зустрічались із мешканцями міст, то вони були оточені охороною з усіх сторін. Прибувши в Рим, брати першим ділом відвідали засідання Сенату, де проголосили свого батька Богом, а потім влаштували ще одні похорони. Було зроблено точну воскову копію Септимія Севера, і цю статую поклали у ліжко на Римському форумі. 7 днів біля воскового тіла сиділи сенатори, час від часу змінюючи один одного. Протягом 7 днів до воскового тіла приходили лікарі і ніби оглядали хворого. Кожного разу, коли лікар відходив від ліжка, він промовляв: «Імператору стало гірше». І зрештою на 7-й день лікар промовив: «Імператор помер». Траурна процесія відбула з Римського форуму на Марсове поле, де вже все було готово до кремації. Воскову фігуру Септимія Севера поклали на другий ярус шестиярусної поховальної конструкції, і Каракала та Гета піднесли до неї запалені смолоскипи. Коли конструкція загорілась, з верхнього найменшого ярусу вилетів орел, символ Юпітера. За повір'ям римлян, цим орлом була душа Септимія Севера, яка підносилась на небеса, де мала зайняти почесне місце серед богів. Після похорону Севера брати розійшлися по різні сторони імператорського палацу. Вони настільки ворогували між собою, що було віддано наказ розділити імператорський палац навпіл і замурувати усі входи і виходи так, щоб брати раптово не зустрілись. Кожен з братів подавав свої закони та едикти до Сенату, і в кожного були свої прихильники та вороги. Дійшло до того, що Каракала та Гета вирішили розділити Римську імперію. Каракалі мала дістатись західна частина імперії, Геті – східна. Пропозицію поділу імперії брати озвучили своїй матері Юлії Домні. Вислухавши своїх синів, Юлія запитала: «А як ви поділите мене? Може, вб'єте та розрубаєте тіло надвоє?» Утримавши таку відповідь, Гета та Каракала зрозуміли, що імперію розділити не вдасться, і розійшлись кожен на свою сторону палацу. Античні історики пишуть, що в Каракали був важкий характер, подібний до характеру його батька, а ось Гета, навпаки, був більш спокійним та розсудливим, як його мати.
Юлія Домна намагалась продовжити справу свого чоловіка, тобто усіма силами намагалась примирити ворогуючих братів. І якщо Гету вдавалось вмовити на перемир'я, то впертий Каракалла ніяк не хотів прислухатись до слів своєї матері. Так, це було важко, але Юлія, яка при житті Севера отримала титул «Матер Кастрорум», тобто мати військового табору, не збиралась опускати руки. Після невдалої спроби вбити Гету під час проведення свята Сатурналій, Каракалла приходить до Юлії Домни та просить про зустріч із братом. Він готовий до перемир'я, але за умови, що брати зустрінуться віч на віч без охорони. Звісно, Юлія буде присутня. Невже Юлії вдалось те, чого не міг досягнути Септимій Север? На жаль, ні. Надвечір 26 грудня 211 року Гета прийшов у спальню своєї матері. Каракалла ще не з'явився, і, можливо, Юлія та Гета мріяли про те, яким буде мирне життя двох братів. Юлія обіцяла допомагати синам так, як вона допомагала своєму чоловікові. І насправді античні історики пишуть, що Юлія Домна була досить впливовою жінкою у римській політиці. Звісно, вона, скажімо так, не світилась на політичному олімпі імперії, але Септимій Север завжди прислухався до її порад. Минали години, але Каракалла досі не з'явився. Гета почав нервувати та вже мав намір піти у свою половину палацу. Він поцілував матір на прощання та підійшов до дверей. Раптово двері відчинились і у спальню увірвались охоронці Каракалли. Сам Каракалла йшов позаду і, увійшовши до спальні матері, зачинив за собою двері. Гета усе зрозумів. Він кинувся до своєї матері з благанням. «Мамо, врятуй мене, вони хочуть мене вбити». І з цими словами Гета підбіг до Юлії та припав до її ніг. Бояки Каракалли, які вже оголили мечі, накинулись на Гету та закололи молодшого сина Септимія Севера на руках його матері. Юлія намагалась захистити сина, і один з вояків поранив її в руку. Гета лежав мертвим у калюжі крові, а над ним у закривавленому одязі стояла поранена Юлія Домна. Публій Септимій Гета був вбитий 26 грудня 211 року нашої ери, менше, чим через рік після смерті Септимія Севера. Каракалла вибіг з палацу та у супроводі охорони попрямував до преторіанського табору. У таборі він виступив перед вояками з промовою. Він розповів, що Гета намагався його вбити, і якби не вірні охоронці, то не стояти йому перед вояками преторіанської гвардії. Звісно, ці слова були брехливими, а щоб преторіанці були лояльні до Каракалли, він обіцяє їм щедрі виплати, а також у півтора рази підвищує їхню річну платню. Почувши про таке шалене бабло, преторіанці, звісно, одразу повірили у слова Каракалли та про всяк випадок знову проголосили його імператором. Каракалла боявся повертатись в палац і ніч після вбивства Гети провів у преторіанському таборі. Зранку в оточенні преторіанської гвардії Каракалла з'явився на засіданні Сенату, де розповів ту саму історію, яку наплів у преторіанському таборі. У своїй промові, ніби захищаючи себе, Каракалла згадував про Ромула та Рема, Нерона та Британіка, про Тіта та Доміціана і навіть про Марка Аврелія та Луція Вера. За словами Каракалли, Ромул, Нерон, Тіт та Марк Аврелій вижили лише тому, що вбили своїх братів, які становили загрозу їхньому життю. Сенат повірив та возніс хвалу богам за спасіння Каракалли. Ну, а як тут не повірити, коли навколо стоять вояки, які в будь-яку секунду готові витягнути свої мечі та за наказом Каракалли відправити усю сенатську братію в сади Юпітера. З перших днів після вбивства Гети розкрутилось колесо кривавих репресій. Спочатку Каракалла наказав стратити усіх рабів свого брата, потім вільно відпущених, а потім черга дійшла й до прибічників Гети з верхівки римської еліти. За словами Кассія Діона, по усій імперії було страчено більше 20 тисяч осіб різного статусу. Майно вбитих конфісковували на користь імператорської, а не державної скарбниці. Тобто усе йшло в кишеню Каракаллі, з якої він платив воякам.
До речі, легіон, який дислокувався неподалік Криму, відмовився визнавати Каракалу імператором, посилаючись на те, що вони присягали двом імператорам. Але гроші роблять дива. Каракала заплатив легіонерам стільки, що вони взагалі забули про існування гети. У тому самому 211 році Каракала наказує стратити і свою дружину Плаутілу, яка перебувала під охороною на острові Сардинія. Також дехто пише, що вона перебувала на Сицилії, але це не так важливо. Важливо те, що Каракала не жалів нікого. Він навіть наказав стратити доньку Марка Аврелія, Аврелію Корніфіцію. Каракала бачив, як вона оплакувала втрату разом із Юлією Домною, своїй матері, Каракалла заборонив оплакувати Гету. По усій імперії зносили статуї Гети, стирали написи, переплавляли монети, тобто Каракалла прокляв пам'ять свого брата. Не оминула лиха година і дів Весталок. За наказом імператора було страчено принаймні 4 служниць богині Вести. Усіх звинуватили у перелюбі і 3 з них за давнім римським звичаєм поховали живцем. Одна весталка скоїла самогубство. Подейкують, що Каракалла, коли він ще міг користуватись своїм чоловічим інструментом, зґвалтував одну з цих дів. Звісно, усі звинувачення проти весталок були вигаданими, а засудили їх до смерті за те, що вони були доньками прибічників Гети. Під роздачу потрапили і заможні римляни, які не брали участь у політичному житті імперії. Їх вбивали через те, щоб заволодіти їхнім майном та грошима. Під час цього імператорського свавілля Каракалла видає відомий едикт 212 року нашої ери, згідно з яким усім вільно народженим чоловікам Римської імперії було даровано право римського громадянства. Звісно, зроблено це було заради збільшення грошових надходжень у державну скарбницю. Адже чим більше населення імперії, тим більше воно платить у скарбницю. Чим більше грошей у скарбниці, тим частіше виплати воякам. Чим більше виплат воякам, тим сильніша любов та повага зі сторони армії до свого імператора. Але зазначимо, що не лише за щедрі роздачі римська армія любила та поважала свого імператора. Каракалла був для них своїм чуваком. У 213 році Каракалла, очолюючи вірні йому легіони, відбуває у Галлію. З Галлії Каракалла відбуває на германські кордони, де отримує перемоги над племенами алеманів, а також, як пише Мері Таліаферо, вирішує державні справи дипломатичним шляхом. Саме в той час імператор починає носити гальський плащ, який називався Каракаллус, за що й отримав своє прозвище Каракалла. Звісно, в очі імператора так ніхто не називав, адже це могли бути останні слова у житті. Перебуваючи у походах, Каракалла поводив себе як звичайнісінький легіонер. Копав рови, фізично допомагав наводити мости через річки. Їжу він споживав з дерев'яного посуду, а хліб їв тільки той, який сам собі спік. Тобто сам молов зерно на муку, сам замішував тісто, сам випікав. У Германії імператор зміцнив прикордонні укріплення Ретії та Верхньої Германії, щоб вони могли протистояти будь-яким подальшим варварським вторгненням. За перемоги над германськими племенами римська армія вкотре проголошує Каракаллу імператором, і він відбуває в Рим. Прибувши в Рим, сенатори дарують Каракаллі титул германський та право проведення тріумфу. Свій тріумф Каракалла відсвяткував помпезними видовищами та роздачею безкоштовного зерна та грошей. У 214 році Каракалла знову відбуває з Риму і знову у військових справах. Імператор воює з маркоманами та квадами, а у Нижній Панонії та Дакії укріплюються кордони імперії. У тому самому 214 році Каракалла відправляється у Фракію, а звідти на схід Римської імперії у провінцію Азія. Касій Діон нам повідомляє, що однією з причин мандрівки Каракалли на схід імперії була його загадкова хвороба, а так як в Пергамі було найвідоміше святилище Асклепія, то Каракалла мав надію оздоровитись саме на сході. Каракалла навіть заночував у храмі Асклепія. Було в римлян таке повір'я – якщо принести Асклепію жертву та переночувати у його храмі, то хворобу як рукою зніме. Взагалі Каракалла шанував східних богів, особливо Серапіса та Ісіду. Після Пергаму Каракалла відправився у Антиохію, де пробув деякий час, а потім помандрував у Олександрію.
Олександрійців, знавши, що до них прямує імператор, зустрічають його з особливим шиком. Каракалу закидали квітами, пахощі було чути за сотні метрів до Олександрійської брами, грала музика та й взагалі було дуже весело. Щоправда, Кассідіон пише, що найвидатніших людей Олександрії було страчено за наказом Каракалли, коли вони вийшли його зустрічати. Мабуть, це фейк, а можливо і ні, адже жертви були, але про це дещо пізніше. Після жертвоприношень у храмі Серапіса Каракалла відправився вшанувати тіло вже давно померлого Олександра Македонського. Стоячи над тілом прославленого полководця, Каракалла зняв свій імператорський плащ, зброю прикрашену золотом та коштовним камінням, та й взагалі залишив у гробниці усе цінне, що тільки із собою мав. Відсвяткувавши декілька днів у Олександрії, Каракалла оголошує, що він хоче поповнити своє військо найсильнішими чоловіками Олександрії, і це військо отримує назву на честь Олександра Македонського – Олександрова фаланга. Коли чоловіки та юнаки Олександрії зібрались за містом, їх оточили вояки Каракалли та усіх перебили. Античні історики пишуть, що наказ на вбивство Каракалла віддав тому, що олександрійці були досить гострими на язик. Вони відкрито говорили про вбивства Гети, Плаутіли, про репресії в Римі, а також підколювали Каракаллу на предмет його нестабільно працюючого дітородного органу. Звісно, це все могло розлютити неврівноваженого Каракаллу, але вбивство олександрійських чоловіків було менш прозаїчним. Вважається, що після смерті Гети у Олександрії розпочались заворушення, і отже, прибувши в місто, Каракалла вирішив покарати винних. Швидше за все, він зібрав усіх прибічників Гети у Олександрії та одним махом усіх позбавив життя. Після масового вбивства Каракалла наказав своїм воякам розграбувати Олександрію. Геродіан пише, що частина римських вояків копали глибокий рів, а інша частина вбивала усіх, хто траплявся на їхньому шляху. Потім усіх вбитих та напівживих олександрійців скинули в рів та закопали. Випадок із стратою в Олександрії нагадує випадок, коли Септимій Север наказав преторіанцям, які вбили Пертінакса, з'явитись та присягнути новому імператорові. Натомість преторіанців оточили, але не вбили, а вигнали з Риму. До речі, хто не бачив випуск про Септимія Севера, посилання ми залишимо у описі до цього відео. Окрім хитрощів, Каракалла успадкував від свого батька і амбіції завойовника. Ще перебуваючи у Антіохії, Каракалла розпочав приготування до війни із парфянами. За словами того ж Геродіана, Каракалла так прагнув завоювати Парфію, що аж спати не міг. Він хотів бути подібним до Олександра Македонського, який в молодому віці вже був видатним завойовником. Каракалла запропонував парфянському царю Артабану себе за зятя. Артабан відмовив, і ця відмова стала приводом до війни. Парфянська кампанія Каракалли, яка розпочалась у 216 році, була досить вдалою. Після серії перемог імператор вирушає перезимувати з військом у місті Едеса, а навесні 217 року продовжувати навалювати парфянам. Навесні 217 року нашої ери, перед тим, як поновити похід на Парфію, Каракалла вирішує відвідати храм богині Луни, який розташовувався неподалік міста Кари. У цій подорожі імператора супроводжували лише преторіанська гвардія та германське тіло охоронці. Здавалось би, найвірніші люди, але ми пам'ятаємо, хто був причетний до вбивства Пертінакса та продажі імператорської влади Дідію Юліану. Правильно, преторіанці. У дорозі Каракаллу, скажімо так, приспічило, він зліз з коня та відійшов до вітру. Поки імператор полегшував сечовий міхур, до нього зі спини підійшов один з охоронців на ім'я Юстин Марціал, який наніс Каракаллі декілька смертельних ударів мечем. Германське тіло охоронці імператора негайно скрутили та вбили Юстина. Каракаллу, тобто Марка Аврелія Севера Антоніна, було вбито 8 квітня 217 року нашої ери. Як одноосібний правитель Римської імперії, він керував 6 років, а на момент смерті йому було лише 29. Серед преторіанців, які супроводжували Каракаллу в його останній подорожі до храму богині Луни, був Марк
Опеллі Макрін, якого лише через 3 дні після вбивства Каракалли римські війська проголосять імператором. Але про це в наступних епізодах. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.